нам станка. Что вы так замовила? Ну, Алекс. Ти відписав? Нема, ну ваш. Знаєш, що там? Марка? Марка запранка. Так спала. Вау, вам нравится мотор вообще, да? Thanks. Можеш повчувати за яким наручку? Не. Кого-то. Дай прямо на себе Петя. Слушай, короче. Ти був такий критикуй. Коротше, за добре прописати. Тільки я заходить.